І хто знає, заради чого ми прийшли? Просто не відпущу! І ще один раз! 12 годин! Ха, можете уявити, я з радістю! Не вийдуть під таку погоду! А ті, хто знають, чого прагнуть! Двері в Європейський Союз для України не зачинені. І тому ми всі з вами повинні зробити все, потиснути цю владу, щоб угода про асоціацію наступного тижня була підписана. З майбутнього нема сенсу. Ми повинні боротись. Бай Україну! Бо ти ще жива! Не мрія, щоб мені жодного до грошей, мої жодного діти, до влади, більше особливо нічого. Внуки. Жили не менше нормально, на жаль, так історія. Щоб вони вчилися. Не тільки такі майдани є, були здоровими, були мудрими. І серед народу України інтеграцію. Дуже велика частина помаранчеві населення України. У мене яка не дуже сильно шарфі думає, як і за кого голосувати. Це з помаранчевої революції. Я приймала активну участь тоді, частина, і тому зараз я одягнула його для того, щоб показати, що революція не закінчилася. Революція продовжується. Так от, Янукович багато своїми ресурсами, найбільше за площею в Європі.